Вони знищують ворога на суші і на морі, розвідують ворожі позиції та коригують артилерію. Ці роботи змінили хід бойових дій. Війна в Україні зробила революцію у світі бойових дронів. Якщо більшість з них націлені на те, щоб забирати людське життя, цей дрон життя рятує. Його звати Лемур. Безпілотник виготовляє американська компанія Brink в одному з технологічних центрів США в місті Сіетл. Основне завдання Лемура – це пошукові операції у частково зруйнованих будівлях, замість того, щоб відправляти людину у таку будівлю, яка може от-от обвалитися, або там зруйновані сходи. Як саме він працює? Спершу дрон має потрапити у будівлю. Якщо вікна цілі, він може їх розбити за допомогою твердосплавного наконечника. Далі, за допомогою лідару або лазерного радару, він сканує приміщення, створюючи його тривимірну карту. Ця ж технологія використовується у самокерованих автомобілях. Ось так, приміром, виглядає 3D-карта нашого офісу, який створив дрон буквально за кілька хвилин. За допомогою нашого програмного забезпечення, оператор дрону отримує її на телефон за лічені секунди. Лідар та оптичні сенсори допомагають дрону уникати перешкоди, що значно спрощує роботу оператора. Він фактично працює автономно. Далі, за допомогою термічних камер, робот виявляє, чи є люди у приміщенні, і встановлює з ними контакт. У ньому вбудований телефон та гучномовець. Це дозволяє комунікувати на відстані з людьми всередині. Лемури пройшли тестування минулого року у Туреччині. Вони допомагали рятувальникам при розборі завалів після потужного землетрусу, який стався на сході країни. Працюють дрони із наслідками війни в Україні. У американській компанії стверджують, що відправили на допомогу 60 апаратів, але попереднього зразка вони виконують пошуково-рятувальні місії. Українці зробили ряд зауважень по дрону, які ми врахували в наступних розробках. Саме завдяки їхнім рекомендаціям ми вбудували лазерний сканер, який дозволяє відмовитись від GPS. GPS особливо небезпечний в умовах війни, коли росіяни використовують засоби радіоелектронної боротьби. Покращені лемури планують також відправити на тестування в Україну. У компанії кажуть, важливо, щоб вони вчасно потрапили туди, де потрібні. Наслідок війни, за даними Київської школи економіки, лише на кінець минулого року в Україні зруйновано майже 150 тисяч будинків. Ми прагнемо, аби під завалами не залишалися люди. Наша команда певний час тренувала спеціалістів в Україні. Так буде і з «Лемуром-2». У компанії Brink сподіваються, що лемури зможуть застосовувати і правоохоронці. Дрони із вбудованою системою зв'язку змогли би бути помічними для переговорів із злочинцями, які захопили заручників. На них уже є замовлення від поліції Нью-Йорка. Андрій Борис, Голос Америки.